Яка ситуація зараз на Нікопольщині, яку ворог вчора обстріляв з артилерії, ми будемо дізнаватися далі. До нашого ефіру долучається Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Пане Євгене, отже, з артилерії вчора Нікополь обстріляли російські окупанти. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Розкажіть, будь ласка, детальніше нам про наслідки цього обстрілу. Чи є постраждалі? Ну, я би перше хотів зазначити, що росіяни через такий, знаєте, був невеликий період спокою, відносного спокою, і росіяни знову розгорнули тактику терору мирного населення. Обстрілюється не тільки місто Нікополь, обстрілюються всі прибережні території. Важкі прильоти цього тижня були в Мирівській громаді, в місті Марганець, в Марганецькій громаді, в Червоногригорівській громаді, в місті Нікополь. Ну, тобто всі ті території, які я назвав, вони досить жорстко почали обстрілюватися. Це денні обстріли. І окремо хотів би зазначити, така тактика подвійних обстрілів. Вони обстрілюють, чекають десь півгодини, а потім знову накривають той самий квадрат з розрахунком на те, що там опиняться рятувальні служби, лікарі, поліція, з розрахунком на те, щоб вразити саме людей, які надають допомогу постраждалим. Отака наразі є тактика росіян, і іншого слова, як тероризм, мабуть, підібрати важко. Вчорашній обстріл був досить важким. Є повністю, на жаль, є повністю зруйновані будинки, є багато пошкоджених будинків і є постраждалі. Станом на сьогодні, от ми з вами зараз спілкуємося, десь півтори години назад відбувся вже денний, знову в суботу, обстріл міста Нікополь. На жаль, у нас є руйнування, на жаль, у нас є важкий постраждалий, який знаходиться в лікарні, і лікарі борються за його життя. Подробиці цього ми дізнаємось від офіційної інформації обласної військової адміністрації. Ми наразі чекаємо цю інформацію. Така безпекова ситуація в нас станом на зараз. А скажіть, чи маєте інформацію, скільки взагалі, от більше ніж за рік повномасштабного вторгнення, загибло або постраждало цивільного населення? Безумовно, я маю цю інформацію. На сьогодні ми маємо 44 загиблих цивільних людини, ми маємо 210 поранених. Я хочу ще раз підкреслити, що це цивільні мешканці району, які жодним чином не пов'язані з бойовими діями або з військовими формуваннями. Тобто це люди, які взагалі не дотичні до, скажімо так, процесів військових на території. Але ж вони отримали поранення і частина з них, на жаль, загинула. Маємо близько тисячі зруйнованих і пошкоджених багатоповерхівок. Маємо більше вже 2000 пошкоджених приватних будинків, господарських споруд, комунальних закладів, садочки, школи. Ну, росіяни системно руйнують інфраструктуру прибережних територій Нікопольського району. На жаль. Але саме важке і саме гірке – це саме втрати серед мирного населення. Ну, от як ви вже зазначили на початку нашої розмови, що окупанти б'ють, а потім от вичікують для того, щоб знову вдарити в те ж саме місце, для того, щоб більше вразити цивільних. А як тоді діяти? Як взагалі, ну, от ви сказали, що сьогодні вже є поранені, вчора були поранені. Як тоді рятувати людей? Ну, так і рятувати. Знаєте, оце слово «герої без зброї», воно, ну, таке вже досить вживане і не нове, але так воно і є. І насправді рятувальники, і поліція, і комунальні служби міської ради, і сільських, селищних рад працюють під ворожим вогнем з ризиком отримати уламок якийсь, скажімо, поранення або контузію від артилерійського обстрілу. Інших варіантів, як виходити і працювати, немає, бо на території залишаються люди, працює інфраструктура. Люди, які, скажімо так, потрапили під ворожий вогонь, вони потребують допомоги, вони потребують транспортування в лікарню. Я би хотів сказати, що багато людей, скажімо так, от, наприклад, в місті Нікополь, сусіди доставляють людей в лікарню, не чекаючи швидкої. Багато людей допомагають одне одному, підтримують одне одного. Ну, тобто досить високий рівень підтримки і взаємодопомоги є на території. Люди згуртувалися. А скажіть, будь ласка, наскільки зараз взагалі пошкоджена інфраструктура району? Досить суттєво пошкоджена. Це збитки, які обчислюються, мабуть, сотнями мільйонів гривень. Мова йде і за житло людей. Ну, найтяжчі пошкодження, я рахую, це саме житло людей. Це багатоквартирні будинки і це приватні будинки.
Ми знаємо про програму, яка ініційована президентом України, є відновлення. Ми дуже сподіваємось на роботу цієї програми, бо самотужки відновити людям пошкоджені свої будівлі буде фінансово важко. Досить суттєві пошкодження має комунальна інфраструктура. Мова йде за садочки, за школи, які повинні відвідувати наші діти, і коли ми повернемось до мирного життя. Є пошкодження лікарень, на жаль, пошкодження газогонів, водогонів, лінії електромереж, все це усувається протягом доби. І, скажімо так, ми намагаємося зробити так, щоб територія району функціонувала, наскільки це можливо, в повному обсязі. А стосовно цієї програми «Є відновлення», люди вже звертаються? Маєте таку інформацію? Так, ми спільно з обласною військовою адміністрацією почали роботу по заповненню, по роботі з цими реєстрами і по роботі з населенням. Цей реєстр буде заповнюватися, і кожна людина, яка втратила житло, я сподіваюся, буде в тому реєстрі, отримає допомогу. А як взагалі зараз триває відновлення пошкодженої інфраструктури? Хто допомагає? Можливо, міжнародні партнери? Чи вистачає сили і коштів? Ви знаєте, так само, як і боремося ми з іншими бідами, з цією бідою боремося гуртом. Це і добра робота комунальних служб місцевого самоврядування, це і допомога, безумовно, міжнародних партнерів. Це допомога від обласної адміністрації та обласної ради. Оці джерела наповнюють наш район, перш за все, будівельними матеріалами. Зараз будівлі відновлюються в такому мінімальному режимі, в режимі консервації. Ну, тобто повністю відновлювати там склопакети або покрівлю нову немає сенсу, бо завтра знову може прилетіти. Ну, тобто закриваються вибиті шибки, ОСБ це робиться, закривається там плівками спеціальними покрівлі пошкоджені. І в такому режимі, в такому, скажімо, вигляді ми чекаємо, коли наша армія відкине ворога з протилежного берега водосховища, коли вони перестануть доставати до нас ствольною та реактивною артилерією, ми почнемо більш повноцінне і більш таке, знаєте, капітальне відновлення. Пане Євгене, а скажіть нам, будь ласка, ну, щоб ми розуміли, скільки зараз людей в районі залишається без житла? Я розумію, що ця цифра кожного дня змінюється, але все-таки. Людей, які знаходяться на вулиці і не мають де переночувати, в нас немає взагалі. Знову ж таки, працюючи разом з місцевим самоврядуванням, з обласною державною адміністрацією, ці люди розселяються по різним об'єктам, комунальним об'єктам, по будівлям, наявним вільним будівлям у місцевого самоврядування. Всі ці люди знаходяться в модульних містечках, і вони забезпечуються хоча б мінімальним базовим комфортом. Дуже добра тут така українська гостинність. Багато людей, скажімо, з території в глибині району прийняли до себе людей з Нікополя, з Марганця, з оцих обстрілюваних територій, і дали їм кімнати, дали їм прихисток. І зараз ці люди отримують хоча б мінімальну можливість мати житло, мати ліжко і де поїсти. Це дуже важливо, ну, триматись одне одного і одне одному зараз допомагати. А от стосовно цих найбільш небезпечних районів, чи проводити звідти евакуацію населення? Тільки, будь ласка, коротко, у нас дуже мало часу залишилось. Коротко, ми з початку березня минулого року проводили інформаційну кампанію стосовно того, що жінки, діти, літні люди, люди з важкими хронічними хворобами повинні залишити територію. Для цього були відкриті всі маршрути, курсували евакопотяги, комунальний транспорт виділявся для цієї потреби. Зараз ми працюємо в тому ж режимі, але додалися ще громадські організації, міжнародні і українські, які допомагають евакуюватися людям, які мають в цьому потребу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам. І вам з нами на зв'язку був Євген Євтушенко, голова Нікопольського